Цікавих історій значно більше, ніж написаних нині книг. Цією сентенцією керувалися бібліотекарі Хмельницького, створюючи живу бібліотеку. Для участі запрошують людей непересічних, тим, кому є що розповісти і є чого у них повчитися. Так вони стають книгою із власною назвою. Моя книжка називається «Формула успіху чиновника – це не бути чиновником». Хочеться розказати слухачам, читачам якби про свій досвід роботи в державній сфері, що державне управління чи місцеве самоврядування – це не так скучно, як це здається. Навпаки, це є така можливість щось змінювати, робити добрі справи, допомагати людям. Питання на будь-яку тему мають право поставити читачі своїй книзі, тому живим манускриптом трохи не по собі. Втім, участь у такому проєкті брати, зізнаються, пізнавально. Я працювала журналістом, тепер я працюю, скажімо так, з журналістами, тобто я опинилася зовсім по інший бік. От, і можу розповісти, як там, як тут. У місцевому самоврядуванні колишня журналістка ще зовсім мало часу потрапила до владних кіл, адже вважає, що зміни починаються із себе. Хочу, щоб було інакше, потрібно інакшити. Ну, інакшити – це таке, можливо, слово неологізм. От, воно більше стосується, ну, працювати, робити, от в такому ключі. Тобто, суть така, що якщо тобі щось не подобається, ну, ти можеш змінити, не критикуючи, а просто стати і робити. Це вже сьома жива бібліотека, яку проводять у нашому місті. Майже три десятка хмельничан вже встигли стати її книгами. Аби кожному читачеві вдалося прочитати кілька сторінок, встановили спеціальний формат. Сідає жива книга, вона має назву, має анотацію і приходить до неї читач. І сідає 20 хвилин, люди спілкуються між собою один на один. Після того роздається дзвіночок і жива книга залишається на місці, а до неї підсідає інший читач. Так намагаються відновити живе спілкування між людьми і зруйнувати різноманітні стереотипи. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал ТВ7+.